Можна за пане хвилинку? Тут таке діло. Я на один фільм хотіла, але нема з ким піти. Може, ти зі мною підеш? Це що, бачення? Ну, так тому. Прикалуєшся? Ні, не цікаво. Ти чув? Я ще з малолітками не тусувався. Привіт. Ну скажи хоть слово, молчиш. Но я слышу, как ты. Правда, что ты с кем-то смотришь? Да, ничего такого. Сжимает сердце сильнее. Знаю, я тебя обидел, ответь. Сможешь мне поверить, дать мне руку и быть моей.